Так, ну давайте продовжувати. Ми минулого разу завершили тим, що розглянули моноїди і їх властивості, описали циклічні моноїди і навіть довели якісь факти про їх структуру. Ну, сьогодні ми будемо розглядати відповідні групи. Вот. Ну, нагадаю, що ми розглядаємо групу, да, якусь множину з якоюсь операцією. І ця операція замкнена на цій множині. Вона асоціативна. У нас є нейтральний елемент, на який ви множите і нічого не відбувається. І у нас для кожного елементу існує обернений елемент. Тобто ви множите елемент на його обернений і одержуєте нейтральний. Ну і починаючи від цього, можна формулювати всілякі властивості, які справедливі для будь-якої групи в принципі. Властивість перша. Ви в групах можете скорочувати. Тобто для будь-яких елементів A, X та Y з нашої групи, якщо у вас AX дорівнює AY, то звідси випливає, що X дорівнює Y. А якщо у вас XA дорівнює YA, то звідси все одно випливає, що X дорівнює Y. Доведення. Оскільки А – це елемент групи, в нього є обернений. Множимо це рівняння на обернений до А зліва. Тобто у вас є АХ дорівнює АY. Берете А в мінус перші, помножите на АХ. А в мінус перші, помножите на АY. І оскільки операція асоціативна, спочатку множите А в мінус перші на А. І воно дає вам нейтральний елемент. Тобто, виходить, у вас є помножити на х, а тут є помножити на y. Якщо ви щось множите на нейтральний елемент, одержуєте те, що вам і потрібно було довести. Так? Що робити з другим рівнянням? Помножимо його на а в мінус першій справа. Так? Тобто, у вас рівняння xa дорівнює ya. Ну, берете xa помножити на a мінус перші, а тут ya помножити на a мінус перші. Ну і далі за аналогічну схему. Тобто те, за що я вам минулого разу це величезними, типу червоними літерами писав, що так не можна брати і скорочувати, в групах можна. В моноїдах не можна, в групах можна. Так? От. А ми лише додали одну аксіому до властивостей нашої структури. Так, зрозуміло? Знову таки, зверніть увагу на доведення. Ми фактично що використовуємо? Послідовно, ну, тільки властивості, ну, не властивості, та аксіоми групи. Так? Тобто існування оберненого для будь-якого елементу, асоціативність, означення оберненого елементу, який дає вам нейтральний, і означення нейтрального елементу, який дає вам те, що, власне, вам хочеться довести. Ось. Коли у вас почнуться практики, робіть так теж. Поставили дорівнює, одразу написали, звідки воно взялося. Тобто, яким фактом ви користуєтесь. Аксіомою, доведеним твердженням, якоюсь властивістю. Ось так. Окей. Дома два. Регулярність. У будь-якій групі рівняння AX дорівнює B має єдиний розв'язок. Рівняння Y, A дорівнює B, теж буде мати єдиний розв'язок.
Давайте спочатку доведемо, а потім я поясню, на що ми це взагалі формулюємо. Доведення. Ну, як довести, що щось існує рівно одне? Спочатку доводимо, що воно існує, а потім доводимо, що воно рівно одне. Так? Ну, давайте перше рівняння розглянемо. Який в нього буде розв'язок? Ну, нехай х дорівнює а мінус перший помножити на б. Чому а? Тому що мені так захотілося. Хоча насправді з цього доведення, я думаю, ви побачите чому. Да. Ну тоді, якщо ви підставите це рівняння ось це х, ну, а у вас тоді ах, це буде а помножити на а мінус перший помножити на б. Ну і знову таки за асоціативністю. Спочатку множимо ці дві штуки, а потім ці дві штуки. Ну, одержимо саме те, що нам потрібно, так? От. Ну, випливає, що у вас а в мінус перші помножити на b – це розв'язок. От. Тобто те, що розв'язки існують, ми доказали. Так? Довели. Тепер як довести, що це розв'язок єдиний? А нехай він не єдиний. Нехай у вас x1 та x2 – це різні розв'язки. Ну, власне, рівняння ax дорівнює b. А, ну тоді що? Можу записати, що b дорівнює а помножити на х1, і так само b дорівнює а помножити на х2, тому що то розв'язок, і то розв'язок. А тоді я можу скоротити на а, тому що я щойно довів цю властивість, так? Звідси випливає, що х1 дорівнює х2, ми сказали, що вони різні. Упс. Аналогічно доводиться просто от, з точністю до перестановки місця множників. Чому ми розглядаємо одночасно такі і такі? Тому що не факт, що група комутативна. Відповідно, а помножити на х, х помножити на а – це різні зовсім рівняння. От, і розв'язки навіть будуть зовсім різні. От, щодо цієї властивості, взагалі кажучи, властивість регулярності – це окрема властивість, яка накладається на операцію. Так, тобто, ну, вона ось так і формулюється, так, що у вас операція регулярна, якщо у вас ось ці рівняння розв'язуються і мають єдиний розв'язок. І в таких вазах теорії груп зазвичай на неї не дуже дивляться, тому що ну, в самих групах вона виконується. Так, бачите, що достатньо легко показати, що вона все виконується. От. Але є приклади алгебраїчних систем. Ти зараз в своїх криптографічних дослідженнях купає одну операцію, яка навіть не асоціативна, але яка володіє властивістю регулярності. Тобто можна ось такі рівняння розв'язувати, і це дозволяє будувати всілякі цікаві штуки. Причому там ще цікаве, що ну, ще раз, операція не асоціативна, тобто вона навіть структуру напівгрупи не задає. От. Але можна розв'язувати такі рівняння, і в цій операції є нейтральний елемент, специфічно доволі нейтральний елемент, і відповідно з регулярності і нейтрального елементу випливає, що всі елементи обертаються. Тобто є абсолютно всі аксіоми групи, окрім асоціативності. І ну, це теж цікава штука, насправді виходить. Так, ну а ми тепер можемо знову-таки просто користуватися. Якщо у вас є ось таке рівняння, то ось це його розв'язок, і він єдиний, вам не треба шукати інших розв'язків. Так. Окей. Так,
третє лобно, здається, в мене це легка вправа для читача. Слухача. Я просто перелічу. Це твердження на межі очевидності, але як це? Ну все одно вам на практиці доведеться це все доводити. Можете заздалегідь довести. Ну перше. Що буде оберненим елементом до нейтрального елементу? Сам нейтральний. Сам нейтральний елемент. Тому що ви його множите сам до себе і одержите нейтральний елемент, а це і вимагається власне. За означенням оберненого. Минулого разу ми довели, що в будь-якому моноїді, якщо в елементи є обернений, то він єдиний. Група є моноїдом. Тому те доведення працює і тут. Так? Тобто, власне, може бути двох різних обернених для даного елементу. Тому якщо ви кажете, що от у вас нейтральний елемент є обернений сам до себе, тому що от ми його знайшли. Значить, іншого нема. Все. На цьому можна зробитися. Що буде оберненим елементом до оберненого елементу? Цей елемент. Цей елемент. Знову, яким чином? Ну, за означенням, елемент, який ви множите на даний, одержите нейтральний, це його обернений. Да? Ну, от, помножили, одержали. Так? Знову таки, він єдиний, тому знайшли один, значить все. Це саме він. Якщо в мене є добуток двох елементів, я обчислюю його обернений. Як ви думаєте, його треба обчислювати? А в мінус перший помножити по мінус перший? Майже. Б мінус перший помножити на А мінус перший. Ще раз, групи не комутативні в загальному випадку, тому ось так. Чому ось так? І давайте помножимо ось це на ось це. Да? Тобто, якщо в тебе буде А, Б, Б мінус перший, А мінус перший, ну, спочатку ти ці два перемножиш, подержиш нейтральний елемент, який зникне, так? Тобто буде А на А мінус перший. А потім ці перемножиш і одержиш якраз нейтральний елемент. Згодні? А якщо так, як ти сказав, да, буде в нас АБ, А мінус перший, на Б мінус перший. І що ти з цим будеш робити, виходячи з тих аксіом і доведених тверджень, які в нас є? Нічого. Тобто для комутативної групи можна їх місцями поміняти, і тоді все це злипнеться. Ну, власне, для комутативної, від того, в якому порядку ти їх запишеш, результат не змінюється. Так? Для некомутативної це якийсь елемент, якимось чином обчислений, як він пов'язаний з А, Б і їх оберненими, та хто його знає. Ну, заздалегідь невідомо. На. Чому ми не можемо помножити А на обернений елемент зліва? Типа... Ну, ще раз, ти шукаєш обернений до ось такого елементу. Ну, якщо ти цей елемент помножиш зліва на А в мінус перші, то вийде в тебе Б. А треба, щоб нейтральний вийшов, так? Да? Ще раз нагадую, ви повинні забути все, чого вас вчили до цього. Тільки аксіоми, тільки доведені твердження і ті властивості, які я дозволяю використовувати без доведення. Ну, їх поки що аж одна була. Як виглядає структура нескінченного циклічного моменту. Ось. На. Окей. Так. Насправді, лема 4 на теорему, взагалі кажучи, претендує, але бляха. Треба зачекати, поки висохне, бо ви нічого не побачите. Коротше, пам'ятаєте, степені у нас були такі, так?
Ну, ми для елементів групи визначаються так само, як для мене. Тобто, ще раз, група – це мене. Але для групи від'ємні степені – це теж нормально. Для моноїда не нормально, тому що не у кожного елементу є обернений. А для групи цілком нормально. Тобто, якщо ми визначимо А в степені мінус М як обернений до А в степені М, визначено, да, це за означення. То, власне, можна... А давайте, власне, три, тобто що ще один буде так просто. Якщо ви берете m ту степінь елементу і обчислюєте до неї обернений, це все одно, що взяти обернений елемент і обчислити його m ту степінь. Доведіть самостійно. Як? Ну, перемножте. От, побачите, що воно буде. Так, а... Що, висохло вже? Так, значить, що нам каже наступна лева? Так, що у вас для довільного елементу нашої групи і для довільних степенів МН, які тепер є цілими, а не натуральними чи цілими невід'ємними, у вас що виконується? Що А в степені n помножити на А в степені m – це А в степені n плюс m. Так? І А в степені n в степені m – це А в степені nm. Давайте. Випадок, коли у вас n і m цілі невід'ємні, ми вже довели. Дивись попередню лекцію. Так. Ну, власне, воно повторюється досимпельно, тому що, який я це раз кажу за сьогодні, не пам'ятаю, група – це помилит. Так? Всі доведення зберігаються. А випадок, коли n від'ємне і m від'ємне. Так. А, ну так, я кажу, що вже довели, це ж я про перше там кажу, друге мене доводило, друге ми окремо розглянемо. Поки що я про це кажу. Так. Тож, коли обидві степені від'ємні, то що ви можете зробити? Можете перейти до мінус цих степенів. Так, у вас А в степені m умножити на А в степені m. Це А в степені мінус 1 в степені мінус m. На А в степені мінус 1 в степені мінус m. І мінус n, і мінус m тепер вже додатні. І, значить, можна застосувати перший пункт. Так. За першим пунктом виходить, що це буде А в степені мінус 1, а тут буде мінус m плюс мінус m. От. Ну і тепер знову ці мінуси треба поєднати між собою. Виходить, що це буде А в степені m плюс m. От. У вас ще не виникло відчуття, що ви доводите очевидні речі? Але вони вам очевидні, тому що ви з конкретними об'єктами ці властивості використовували. Так, з числами, там, з функціями якимось. А тут все абстрактно. Це не числа, це щось. Всі пульки. Тому будь-який крок, який ви хочете зробити, треба довести. От довели, після цього використовуйте. Бо буває, що хочеться використати якусь властивість, а вона несправедлива. Тобто для чисел працює, а для всіх інших об'єктів не працює. От. Так, ну, третій випадок, який. Значить,
значить, у вас m, значить, давайте, n більше нуля, а m менше нуля. Ну, коли навпаки, аналогічно розглядається, я не буду на це час витрачати. Так, ну давайте, що ми зробимо? Давайте ми введемо число t, яке дорівнює мінус m, ну, яке, очевидно, буде більше нуля. Так? От. І тоді я можу записати, що a в степені n на a в степені m, це буде a в степені n на a в мінус першій в степені t. Так? І ці степені, якщо їх розписати за індукцією, це буде a помножити на a помножити на a n разів, а потім a в мінус першій помножити на a в мінус першій помножити на a в мінус першій t разів. Згодні? Так, дайте собі плацдарм на мою. Окей. Ну, якщо ви а помножите на а в мінус перший, то у вас, відповідно, вийде нейтральний елемент, і воно зникне. Так? От. Але проблема в тому, що ви заздалегідь не знаєте, чого більше. А що в чи а в мінус перший? Ну, давайте розглянемо два варіанти. Так? От. Значить, якщо у вас n більше за t, не менше, ніж t, так? Ну, тоді ви це перемножаєте, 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 і а в мінус перші зникають. Залишаються лише ашки. І скільки їх буде? Їх буде n мінус t. От. От. І тоді я хочу сказати, що ну, n мінус t це якраз a в степені n плюс m. Що і треба було довести. Так? Тому що t дорівнює мінус m. Да? От. Якщо ж n менше, ніж t, то тоді у вас h скорочується, залишається a в мінус першій. То буде а в мінус першій і в степені t мінус n. От. Але тоді я кажу, що це буде а в мінус першій в степені мінус n мінус n. І ось ці мінуси тепер можемо один одного скоротити. Так, ой. І буде у вас знову а в степені n плюс n. Ну, власне, чому скоротити? Тому що позначення від'ємного степеня. Так? От. Тобто з феноменальним занудством розглянули всі можливі випадки. Додатні степені, від'ємні степені, додатні від'ємні степені. Від'ємно-додатні степені, тут же нам Лінькі кажемо, розглядається аналогічно до пункту 3. От. Ну, дійсно аналогічно, з точністю до заміни позначення. От. І от все. Значить, ось цю властивість довели. А? От. Тепер щодо другої властивості. Значить, ну що виходить? Значить, якщо у вас число n додатнє, то що ви можете сказати? Що за значенням степеня, значить, a в степені n в степені m, так, n, значить, що воно нам дає? Це буде an помножити на an помножити на an. Я дивився записи, мої три крапочки на відео не видно. Зараз буду намагатись наводити. Так, ну і тепер до цієї байди застосовуємо першу властивість індуктивну. Так? У вас an помножити на a, ну, a в степені n помножити на a в степені n, це a в степені n плюс n. Так? Потім ще множимо, ще множимо, ще множимо. І якраз і виходить, що це буде а в степені n плюс n плюс n плюс n.
От якраз А в степені М, Е. Так. Згодні? Окей. Тепер другий випадок. Якщо М менше нуля, ну що ми зробимо? Ми так само перейдемо до степені мінус М. Знову таки, за означенням з'явлена степеня. Значить, у вас А в степені N в степені M. Це буде А в степені N в мінус першому в степені мінус M. Згодні? Тепер ось це мінус перше від степені, ми знаємо, що це буде А в мінус першому в степені. Так, тобто я можу записати, що це буде А в степені мінус 1 в степені n в степені мінус n. І це піднесення якогось елементу нашої групи спочатку в степінь n додатню, потім в степінь мінус m теж додатню. Насправді n нам пофіг, n якась степінь. Ось. Головне, що ми можемо скористуватися першим пунктом. Тому що ось ця степінь вже є додатня. От. Ми користуємось першим пунктом, виходить, що це а в мінус першому в степені мінус nm. Ну і тепер знову за означенням від'ємного степеня виходить а в степені nm. Ось. Да? От. Добре? Значить, ще раз, ось таке занудство. Тобто, ніде не казати, що там аналогічно, хоча б тут таке робили. От, ніде не казати, що очевидно, що нічого очевидного немає, все треба доводити. В абстрактній алгебрі все треба доводити, кожен крок. От. От. І кожне дорівнює супроводжується з того, з того, з того, з того. От, випливає, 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 випливає. От. Тільки так і ніяк інакше. Ну, єдине, що можу сказати, що ми ось цю занудну лабуду довели один раз. І все, можемо тепер користуватися. Так. На КРК-ках можна буде користуватися? Так. Да. Ну, це ж класно. Все, що я довожу на лекціях, цим можна користуватися. Бо я сподіваюся, що якщо я його на лекції довів, то і ви доведете. Сподіваюся. Так. Ну, відповідно, пам'ятаєте, ми вводили орбіту елементу моноїда? Так, це множина усіх степенів. Але для моноїдів степені визначались виключно невід'ємними. Для групи степені можуть бути довільними. От, відповідно, орбіта елементу А з групи, яку ми теж будемо позначати як А в кутових дужечках. Оце якраз буде множина усіх степенів нашого числа А, де степені – це усі можливі степені, включно з від'ємною. І це і отут якраз структурно відрізняється означення для групи і для моноїда. Тому що, ну, скажімо, поняття циклічної групи, воно таке ж, як поняття циклічного моноїда, так? Тобто, якщо у вас є один елемент, якого орбіта співпадає з усією групою, так? Тобто, у вас вже циклічна. Якщо у вас існує такий елемент вже, от, що у вас? Група співпадає з орбітою цього елемента. Тобто всі елементи вашої групи є степенями одного єдиного елемента. От. Ну давайте знову на рівні фактів. Значить, усі нескінченні циклічні групи, вони теж фактично одного єдиного типу, однієї будови. Вони виглядають як множина цілих чисел за додавання.
Ну, як ви породжуєте множину цілих чисел за додаванням? Берете одиничку і робите 1, 1 плюс 1, 1 плюс 1, 1 плюс 1 і так далі, так? А степенями в даному випадку це, ну, у вас не множення, а додавання, відповідно, g в степені m це g плюс g плюс g плюс g плюс g, так? От. І від'ємними степенями це ви берете обернений до одинички, тобто мінус одиничку, і її починаєте додавати саму з собою. І так породжуються, власне, усі цілі числа. Додатні з одинички, від'ємні з мінус одинички. От. Проблема в тому, що ця байда не є циклічним моноїдом. Тобто це моноїд, тому що це група, але це не циклічний моноїд, тому що у циклічних моноїдів немає від'ємних степенів. І відповідно, одиниця буде породжувати тільки цілі невід'ємні числа. Так? От. А від'ємні числа не будуть, ну, от якщо розглядати цю структуру як моноїд, вони не будуть породжуватися одиничкою. Чому? Тому що різні означення для степеня в моноїді і в групі. Я на цьому акцентую постійно. Так? Тепер нам треба отут. Якісь добрі люди поклали кольоровий крейзок. Не знаю, що тут можна буде побачити. Ще раз словом кажу. Це циклічна група. Єдина нескінченна циклічна група, але це не є циклічним моноїдом. От. А скінченні циклічні групи за операцією додавання за модулом. Так. От. І насправді у нас є ще проблема. Конкретно тут циклічні групи. Пам'ятаєте, циклічні моноїди виглядали як... Боже, як це українською? Маленькі жабенятка. Головастики російської. Поголовки. Згадав. Так, тобто вас був цикл, і до цикла був передперіод. Так? От. А в групах передперіоду не існує. Тобто групи, якщо вони циклічні і скінченні, вони обов'язково замикаються в один великий цикл. От. Ну, власне. Доведення дуже просте. Значить, як у нас визначалось поняття циклічного моноїду? Так? Тобто у вас циклічно означає, що у вас існували два таких числа S і M, де M було менше, ніж S, але все це більше нуля. Так? Ось так. От, що g в степені s співпадало з g в степені m. Так. Тобто ви бігли, хоп, воно замкнулось. Так? Але оскільки ми працюємо в групі, і g це елемент групи, значить можемо брати і скорочувати. Хто нам заборонить? Скільки разів можемо скоротити? M. Так? Відповідно, звідси випливає, що у вас g в степені s мінус m буде дорівнювати нейтральному елементу. А нейтральний елемент – це перша степень орбіти. Ну, нульова степень орбіти. Так. От. І це означає, що коли ви дійдете до ось такого елементу, ваша власна орбіта замкнеться на перший елемент на своїй траєкторії.
так. Я вас переконав? Не сподіваюся, трішечки переконав. Насправді, подивіться. Якщо ми просто будемо малювати, ну, як ми малювали циклічні моноїди, так? От. У вас ось тут є G в степені M, так? І це G в степені M ви одержали фактично двома способами. Значить, ви G помножили на G в степені M-1, одержали G в степені M. І ви G помножили на G в степені S-1. Ось це G, яке тут було. І теж одержали G в степені M. Це означає, що у вас рівняння gx дорівнює g в степені m має два розв'язки. А воно не може мати двох розв'язків, ми це довели. Ну і тому, відповідно, у нас знову курс. Так, бо так не працює. Тому для циклічних груп оцього хвоста нема, це просто одразу цикл. Рано чи пізно воно замикається на початок, на нульовий степінь. От. Так, а я, звісно, молодець. Тому що все, що я кажу, працює тільки для скінченних груп. Бо нескінченна група Z+ складається виключно з двох хвостів, от в різні боки направлені. Так, і циклів там немає. Ні, ну, відповідно, це для скінченної групи. Всі скінчені циклічні групи замикаються в єдиний цикл. Так. От. І насправді, оскільки вони замикаються в єдиний цикл, нам фактично немає різниці між додатніми чи від'ємними степенями. Додатні степені — це виходить за годинниковою стрілкою по циклу, а від'ємні — проти годинникової стрілки. І все. Ось. Ну, якось так. Ось. Ням? От. І от ця властивість, що у вас всі циклічні групи, вони, ну, фактично, це єдиний цикл без періоду, вона дозволяє ввести один дуже важливий термін, дуже важливу властивість, яка називається порядком. Але, мабуть, тут ми зробимо багато.